Чотири рази переводили в різні камери. Військовополоненого командира катера «Нікополь» відвідав в московському Сізолефортово адвокат Еміль Курбедінов. За словами захисника, Богдан не билиться, виглядає бадьоро і посміхається. Як і з іншими захопленими моряками, з ним провели слідчі дії, ознайомили з постановами про призначення експертиз. Під час допиту Богдан Небилиця сказав, що є військовополоненим. Українські військові катери «Бердянськ», «Нікополь» і буксир «Яникапу» російські силовики захопили 25 листопада в районі Керченської протоки. У полоні опинилися всі члени екіпажів.